Суспільне мовлення не транслюватиме чемпіонат світу з дзюдо, який має відбутися з 7 по 14 квітня в Дусі. Причиною відмови від трансляції є допуск до змагань російських та білоруських спортсменів і відповідний бойкот турніру збірної України. В таборі української команди побував Євгеній Каранов. Відмова збірної України їхати на чемпіонат світу – це реакція на рішення Міжнародної федерації дзюдо IGF допустити до змагань представників Росії та Білорусі в якості індивідуальних нейтральних атлетів. Інформація про це з'явилася на офіційному сайті організації за кілька годин до завершення термінів подання заявок. Спортсмени розстроєні, розчаровані, бо вже дехто почав ганяти вагу, дехто все ж таки підготовку до чемпіонату світу триває не два тижні, а по закінченні минулого чемпіонату світу розпочалась підготовка вже до нинішнього чемпіонату світу. На мій погляд, це єдиний зараз, це насправді найбільш вірний. Можливо, треба чекати місяць, два, три і більше, але ні в якому разі не виступати з ними, їхати на ті змагання тільки, де їх нема. У заявці української команди на світову першість було 14 дзюдоїстів, 8 чоловіків та 6 жінок. Найкращий рейтинг серед них мав Богдан Ядов. У світовому табелі про ранги категорії до 66 кілограмів українець посідає 6-ту сходинку. А бронзова призерка попереднього чемпіонату світу, 19-річна Єлизавета Литвиненко, прагнула повторити успіх і знову піднятися на п'єдестал. Є відчуття несправедливості. МОК висунуло свої правила, що не можна, щоб були спортсмени військові, але там більш ніж 7 спортсменів – це військовослужбовці, вони в ЦСК, всі фотографії, як вони там жмуть руку президенту їхньому чи ще щось. Але я не знаю, як це буде реагувати МОК, і я не знаю. Одразу для 6 українських дзюдоїстів цьогорічна світова першість мала б стати дебютною. 28-річна Юлія Гребеношко відібралася до складу збірної завдяки перемозі на лютневому Кубку Європи в Варшаві. Але поки реалізацію своєї мрії доведеться відкласти. Ну, повірила в себе, що я щось можу зробити. І такий от поштовх був, виграла Кубок Європи. Завдяки цьому відібралася на чемпіонат світу і була налаштована максимально, просто максимально. Була ще є травма після збору в Німбурзі. Вона, навіть незважаючи на те, що ця травма болюча, і були досі, тренувалася, викладалася на максимум, дуже готувалася і хотіла поїхати так, як не хотіла, мабуть, нічого до цього в своєму житті, як поїхати на ці змагання, на цей чемпіонат світу. Таким чином, замість виїзду на чемпіонат світу, українські дзюдоїсти завершують підготовчий збір і в середу відправляються по домівках. А вже наприкінці місяця сині-жовті вирушать на гран-прі до австрійського Лінца, який стартує 25 травня. На цих змаганнях українці можуть частково добрати необхідних очок, аби відібратися на Олімпіаду. Євгеній Каранов, Сергій Захарченко, Суспільне спорт.